комунікабельний, дружелюбний, ну, найкращий. Він мав сильний характер, впертим. Ну, такі, в принципі, якби не такі риси характеру, то в спорті він не був, і якби не ці риси характеру, він би не був на війні. In light of these deaths and the devastation the war has caused, Ukrainian officials, including here at the Ministry of Sports, have called on the International Olympic Committee to ban Russian and Belarusian athletes from competing in the Paris 2024 Olympics. Яким чином ми можемо стояти поруч з нашими вбивцями на п'єдесталі почуту? От як?